Раз. Сейчас. Включайте. Шановні болівальники, радий вас вітати на матчі Кубку 1-8 дитячо-юнацької футбольної ліги, де у матчі між собою сідуться команди ДЮСШ «Верес» місто Рівне та ДЮСШ «Рух» місто Львів у віковій категорії U16. Увага! Лунає гімн України. Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у Божій сторонці. Діло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. А зараз попрошу вшанувальників футбола вшанувати пам'ять всіх загиблих та постраждалих від російської агресії. Склад команди ДЮСШ «Верес»:
Перший номер Сливка Назар, 14 номер Шевчук Святослав, 19 номер Бортник Богдан, 17 номер Сельвенчук Олександр, 20 номер Новак Максим, 21 номер Шачкевич Олександр, 10 номер Моклік Тимур, 9 номер Сосюк Максим, 13 номер Шандрук Іван, 7 номер Сітковський Марк, 22 номер Дородинський Сергій. Лава запасних 18 номер Бортнік Олександр, 6 номер Матвійчук Дмитро, 3 номер Матирік Артем, 12 номер Матвійчук Андрій, 11 номер Джигуль Ілля, 2 номер Джум Павло, 4 номер Соборський Володимир, 8 номер Фількевич Михайло, 15 номер Сергійчук Даниїл. Склад команди ДЮСШ «Рух Львів». 1 номер Полозюк Тимур, 9 номер Богданюк Данило, 69 номер Нівілінський Тимофій, 77 номер Мельниченко Андрій, 11 номер Терванов Кирил, 13 номер Дешко Вадим, 44 номер Мумський Данило, 99 номер Мисько Вадим, 15 номер Власюк Володимир, 10 номер Айдаров Шаміль, 33 номер Кирилович Богдан, 12, лава запасних 12 номер Козак Денис, 4 номер Тимур Джан, 2 номер Качневич Максим, 7 номер Максимчук Назарій, 17 номер Карабін Дем'ян, 55 номер Маркіян, 6 номер Зайцев Владислав, 16 номер Леон Когліб, 8 номер Репкін Микита. Вань, головой сюда, да, вот сюда, в центре.
Вниз!
поміняйся, поміняйся, де ти стоїш біля пітна? Ну є тут Саша. Ой, одного гравця тримає. Діло є. Раз, два. Діля є, діля є. Один, один. Це Ніва. Все, не треба, не треба. Бач, середину, середину зайди в око, банок піднімається. Ніва, стой, Ніва, стой, Ніву. Я так, Володя, Володя, стой. Стой, Володя. Повернулися, грабчанці. Це Маря пішли. Право, Маря. Повернулися. Удачу, Бодя! Так, Бодя, Бодя! Забігай внизу! Дід, дід, дід! Все нормально, спокійно, тільки не постійно туди. Чекайте всередину, хай відкривається. Лицем! Перший м'яч, Шума, грає. Один грає, один страхує. Страхує, дід. Не трогай. Вова є, Вова є. На тебе, банок, рятуй, банок. На тебе. Проходимо його. Тимур! Тимур! Хорош, нічого, нічого, мися, нічого. Ти дай, банок нижче. Добре, мися, бачиш. Вох, але тем, вох. Ох, в нього, прийом, прийом! Давай добавити. Нічого, нічого, нічого. Парад більше, дай. Що, Шама, хорош! Шама! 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 Там вже ворота є, ти посередині воріт! Перший м'яч, Баря, Шума, перший м'яч грайте! Можна, можна, можна! Можна! Играть.
Все, пауза, пауза. Вийшли. Ми, спокійно, все нормально, грає. Володя, всередину йде, Володя. Бана, піднімається, піднімається, бана б'є. Бігти! Бігти! Пана, ж не зупиняйся, тут кінця пропускай, пропускай, да, є всередину, марш! Ой, Баря! Закуш його! Добре. Ще один! В середині людей розберіть! Не трогай! Не трогай! Не кидайся! Не кидайся! Повернулись? Не відходимо далеко! Серега, ближче, коротай! Саса, ближче! 15 хвилин. 15 хвилин, так. Ближче! Атакуй, Ваня! Давай вище! Давай чуть-чуть, давай добавляй. Один, Баря, два. Один, Кіря, один! Сама, не мог! Сама, в гості! Біжать, Сама! Дай, дай туди! Один, один! Мита є! Зараз.
Сідай чуть-чуть, Вовка, сідай. Сідай, Вова! Нічим стань, самі. Сама сідай, там не треба, сідай, буде бити. Шума, підбір. Підбори. Бор, ти програв! Дай Бодю! Нічого, грай, нічого, ще Вока! Один! Де? Нас не тримається, м'яч! Банок бігти, банок! Ваня, дивись, біжи! Хорош, дід, хорош! Спокійно, Ніва, спокійно.
виводь, да, виводь, виводь, вока в середину, бана, бана. Бана є, бана є. Хорош, Баря. Мисто шукайте. Добре, Боді. Ніва є. Далеко, далеко, ми друга рапа. Вже пізно, вже не треба, Максим. Вже пізно. Раніше треба бігти. І до Кирі. Вже пізно. Ніва, пробуй, Ніва. Пробуй. Хорош, хорош, нічого, хорош зараз. Лице! Наглядний приклад впливу Альошиного життя людей. Перший м'яч! Один, один, Кіря, один! Кіря вперед грає. Ні-ні-ні, Андрюха, Андрюх, спокійно, через Ніву. Вони зараз туди не хочуть, вони вже наїлися. Чуть-чуть.
там всіх чмиряє. Нашу там, бля, 8 дотиків робити! Та ні, ти що, йобнулися, я б їхати в дуже 200 кілометрів, побухайте і потім назад вертати. Ви це! До кінця, вовка, до кінця! Не трогай! Грай! Давай, Томат, ну ти не встигнеш! Де вас? Я вот даже с базаком назад. Я вот это назад давай. Відкакуй зараз!
Один лазить. Водя є. Тобі працює. Водю має. Цепляється один. А один, блядь. Підьога, підьога, підьога. Вище. Пробуй, Макс, пробуй! Добре! Водя, заспокійся вже, прийми м'яч один раз. Дід, починай! Дід, Діва, починай! Не треба, Максим, не треба. Говорю, не ще Дай назад! Вот, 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 вот
Давай! Я сідай! Помогає! Ой! Сума назад, бля! Вже вохає, Баря! А тепер пізно. Все, пауза. Тепер пауза. Подати! Пояснюю.
нього, в нього! Та спокійно, що ти робиш? Там чи, ха. До м'яча, бачиш, вортаря м'яч, до м'яча. Потім ти встигнеш парі. Не трогай! Страхуй, дід!
Дайте Кіря, зайдіть! Кіря! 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 Шама, дивись між лініями. Шама, Кіря! Кіря, вийди! Кіря, вийди! Кіря, вийди! Шума! Шума! Ходиш, трапа! Кіря! Ба! Шума, шума! Вийди, Шама! Стой назад! Вова де?
Один! Один! Ах, муха! Воє, воє! Бий за середину! Там зразу, бан! Там зразу! Давай, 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 попробуй мяч. Шума, штрафно, шума. Киря, не спеши, ты маленький. Ты в ту сторону, ты в ту сторону. Ты в ту сторону. И первый просто вырежет туда. Нет, теперь нет. Два! Через дом! До місце, місце! Ширина, Кіря! Швидше! Брай! Сідай, Кіря! Положення, Серега! Шума, сідай, шума! Один лево, один, один! Забрали, забрали! Тобі, тобі, тобі! Шумай, шумай! Права! Це тобі! Давай, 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 нічого, шума, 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 ми побігли, ти зупинив, гуляй туди. Граємо, граємо, граємо. Йо! Вони грають, вока є. Давай надіявся! Сідай, сідай, Глеб, шума місце! Шума! На моє, блядь! Давай назад працюю! Ая! Ванги, Новак, ти де? Де ти, Новак? Ну чого ти ховаєшся? Спаси! Ну вже пізно, все. Коли подивився, що так, що зону, а тебе немає. Вазик, розставляй людей, грайте там!
Митця, ти можеш грати? Можеш грати? То і грай. Розбирайте людей, кожен, і грає. Вазі, говори, Вазі. Один, біжи. Оце його так! І ходимо. Вадик! Вадик! Раз, два, дядь! Іва, раз, два. Один! Вадик! Але попробуй зараз їм помогти там в тому моменті. Ні, я просто тобі говорю, то п'ятерка, виходь. Ні, я то розумію, він може допомогти вам. Двома руками стопнув. Не дай, не дай, не забивайте, де ви є? На, потім. Ньо! Ні, дід, сваріт, сваріт. Може бути так. Мисто дивись! Один! Один номер, 36.
Максимчук і Кая сюди. Шума, що по м'ячу попав? Миця, ти можеш? Думає? Ти, Бодя? Thank you.
Сьомий номер, зайдіть, будь ласка, на поле. Караба, давай сюди, Караба. І кот так само. Кот. Давай там граємо. Давай, грай! Не трогайте,
не трогай, страхуй кот, страхуй кот. Не трогай. Кот є. Ззаді. Баєм. А зараз дає, бать, він себе мучить сам, дай перший доступ. Зараз він дійсно доступ робить, блядь, він хоче ривати. Є, є! Раз, два! Ніво! Ніво! Назад! Ніва! Ні! Спокійно, спокійно, це нормально, назад! Давай, кінь! Заміна має знаходитись тут, посередині поля. Мені не потрібно так. Показали, як кусок треба керувати. Номер. Давай. Сказуйте, де тут. Позначки були. Стоїть і гравець, чи де? Треба буде знайти раз. Один, Боді, один. Бойте, бойте! Обыграть 3-0 команду чемпиона Барабае. Только из пятого бара вышли. Да. Thank you.
Тримаючи м'яч. Thank you.